Це 64-річна жителька села Петриків Галина Репетинська. Її 66-річний чоловік Євген хворий на ковід. Галина розповідає, чоловік майже місяць лежить у реанімаційному відділенні 3-ї лікарні Тернополя. Лікування по протоколу закінчується, але дихати без маски не може. І потрібен допоміжний апарат вдома. І далі вже вся реабілітація вдома. На лікування чоловіка сім'я витратила понад 60 тисяч гривень, каже Галина Репетинська. За її словами, грошей, щоб купувати чи орендувати кисневий концентратор, у них немає. Ми дуже раді, що ми в удачний день Боже помогла сюди звернутися і тут відгукнулися на наше прохання. За рекомендаціями лікаря, кисневим концентратором чоловік повинен користуватися майже місяць, каже Галина Репетинська. Волонтер Сергій Кічула каже, придбав кисневий концентратор для тернопільського карітасу за власні гроші. Нещодавно для моєї бабусі ми шукали кисневий концентратор. В Тернополі була проблема його придбати. І маючи знайомства, ми з Києва його сюди привезли. І я просто подумав, а якщо в людей немає можливості їхати до Києва, в оренду можна взяти, це також 500 гривень в добу, і теж їх дуже бракує. Тому вирішив придбати два таких концентратора. Один ми передамо на Тернопільський карітас, а другий на Бережанський карітас. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук розповів, як можна отримати кисневий концентратор. Справедливо буде приїхати сюди у «Карітас», і очевидно ми мусимо проаналізувати, знати обставини, залишити певні документи про ту хвору особу і дати в тимчасове користування. Мирослава Муквач, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.